Повертатися до того, що у Кремлі наговорили, зокрема, про те, що Україна все менше і менше своєю зброєю, кажуть, воює, демілітаризація йде за планом. Ну, знаєте, складається таке враження, що зараз рашистська армія воює за те, щоб Україна повністю перейшла на західне озброєння. Ну, очевидно, вони і воюють. У нас же ж, якщо ви пригадаєте, на початку повномасштабного наступу навіть були такі розмови, що Путіну треба поставити пам'ятник за те, що об'єднав націю. Ну, плювати ми хотіли на такі пам'ятники. А насправді те, що роблять росіяни сьогодні, нічим, як агресію не назвати. А так, як вони не можуть досягнути планів СВО, а ми з вами розуміємо, які були плани. Це фізично знищення української держави і згеноцидить тих, хто в цій державі розмовляв українською мовою. Ну, от дві задачі вони мали перед собою, але жодної не можуть виконати, тому починають придумувати. Ну, треба ж росіянам розказувати про перемоги. Перемог немає. Контрнаступ іде успішно, принаймні на цю годину про це говорять всі військові аналітики. Ну, що треба говорити? Ви знаєте, коли Пісков, я слухав Піскова, і він розповідав про те, що вони все виконали, бо знищили українську зброю, і у нас західної багато зброї з'являється. Я хочу, от мені пригадалось, і хочу всім нагадати про те, що відмічається, що Росія є сьогодні найбільшим постачальником зброї, бо скільки наші воїни захопили під час наступів різноманітних, там і в Харківській області, і в решті областей. Так, можна ще так, пане Юрію, по-іншому сказати, скільки техніки кинули російські військові, тікаючи від Збройних сил України? Військово треба підкреслити, що номер один постачальником зброї в Збройні сили України виявилось не США чи Німеччина, а виявилось саме Російська Федерація. Ну, інше питання, яким чином. Тому до цих бредових заяв, звісно, треба відноситися з гумором і розуміти, що такі заяви з'являються тоді, коли не можна нічого, чи не можна чим похвалитись в плані перемог. Так, от, до речі, вже це названо, це явище рашистським ленд-лізом. От, власне, на 28 вересня минулого року було 400 танків, 700 одиниць бронетехніки та 170 артилерійських систем. Скільки зараз, ми можемо лише уявити. Ну, загалом, так, тут, знаєте, демілітаризація Я ще перепрошую, Піскову треба було сказати, що ми замінюємо українську зброю на нашу російську. Ну, тоді це було б точно. Ну так, і плюс допомога від західних партнерів, і так воно плюс-мінус виходить. Ну, про демілітаризацію ми вже все зрозуміли, мабуть, коли цей танк на радянський на параді один-єдиний їхній побачили. Ну, тут же точно все більш-менш стало на свої місця. Ну, але, ну, дійсно, бачите, вони зараз до абсолютно абсурдних заяв почали вдаватися. Вони знищують 5 патріотів з 2, вони зараз кажуть про досягнення якихось цілей своїх, вони то ховають, то воскрешають, зокрема, Залужного, тепер за Буданова взялися. А, ну, це що? Це вони зараз вже, чи вони тестують, наскільки абсурдну, нелогічну інформацію може їх населення сприймати? Чи навіщо, ну, абсолютно такі речі говорити для людей без критичного мислення, чи для кого? Російське населення відтестовано на абсурдні заяви ще з часів Мальчика-Трусика. Ага. Коли ми в Україні над цією інформацією посміювались, так, то росіяни її сприймали абсолютно спокійно. Ну, після наколотих апельсинів на Майданах, а це ж, нагадаю, 2004 рік, і вони на таких, прям абсолютних щах сприймали цю інформацію, що хтось приїжджав, брав шприци, наколовав апельсини. Ні, ну це, до речі, це ж українцям говорили про наколоті апельсини, це було в Донецьку сказано. Українці, пригадайте, в Україні завжди до цього з гумором ставились. Мені здається, це мемом стало, так. Це стало мемом і живе до сьогоднішнього дня.
яка про це не говорила, про наколоті апельсини, і всі з цього сміялися. На відміну від, від українців, росіяни це сприймають все дуже серйозно. Тому, власне, коли вони роблять такі заяви, а на другий день ця інформація не підтверджується, ну, нічого страшного не відбулося. Недовіри до влади якби не відбувається. Мене особисто це не зачепило, мене в армію там не забрали, не мобілізували, ну, хай говорять. Ну, воскрес, там, хто там, Буданов воскрес, ну і слава Богу. Тому, власне, коли таким чином працює інформаційно Російська Федерація всередині країни, вона всього-навсього не тестує, а робить із населення, серед населення таку загальну недовіру до того, що відбувається і що транслюється з засобів масової інформації. Пересічний росіянин для того, щоб бути контрольованим, він має перестати довіряти четвертій владі. І, в принципі, росіяни перестали їй довіряти. Тому що вони там не слухають новин, чи довіряють якісь офіційні інформації. У них головне джерело інформації є, ну, власне, пропагандисти. Тому говорити про те, що це якась абсурдна чи нелогічна робота, неправильно. От щоб тримати населення за бидло, якраз треба в нього забрати можливість критично мислити. А що ще дає можливість критично мислити, як не вільні ЗМІ, які сьогодні дають інформацію, провіряють її, роблять там скандали корупційні, розслідують, чим займається влада і так далі, і так далі. В Росії всього цього немає, і в принципі вони в цій парадигмі, гебійській парадигмі, вони діють і далі. Так, але тут знову ж таки, якщо подивитися на те, що зараз пропонують глядачу на Росії, то, зокрема, наприклад, минулі вихідні достатньо активно вони присвятили контрнаступу. Ну, принаймні, наші військові поки що кажуть про те, що у нас ведеться підготовка до нього. Але якщо подивитися рашистське ТВ, то там він вже нібито йде повним ходом. Але що вони кажуть? Що ЗСУ поки що тестують фронти, відзначають найтонші ділянки, по яких можна завдати удару з найменшими втратами. Коли внаслідок контрнаступу почнуться серйозні перемоги, ось тоді кремлівських пропагандистів і охопить паніка. Переламний момент буде починаючи з територіальних змін. Запевнив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Ми вже бачимо, що буквально раз на два дні, то й кожен день, повідомляють наші сили оборони про звільнення тих чи інших населених пунктів. Отже, що каже Михайло Подоляк? А вони вимагатимуть негайно закликати до порядку Україну і зупинити війну, яку Україна, мовляв, розв'язала і так далі, сказав він. Поки ми повністю володіємо ініціативою. На Росії є свої основні три завдання. Вони намагаються компенсувати внутрішнє панічне очікування, продовжувати лякати еліти країн-партнерів України і відвернути увагу від того, що відбувається у них всередині країни. Тобто, зараз можемо ми сказати, що вони теж так певною мірою готуються, готують своє інформаційне поле до того, що може статися найближчим часом. Ну, давайте вернемося до хронології події. Початку 23-го року ми всі до 24 лютого, пригадайте, чекали, що Путін почне наступ, що він там скине ядерну бомбу там і так далі, і так далі. І от на цьому другому рівні, коли нічого цього не відбулось, Україна пішла в в інформаційну контратаку. І ми нав'язали росіянам повістку денну і пропагандистам, і засобам масової інформації очікування контрнаступу. І вони так довго його очікують, а минув, я нагадаю, лютий, березень, квітень, травень, зараз уже червень всередині, а немає оцих парадів українських збройних сил через Червону площу, що ми йдемо в контрнаступ. Слава Богу, що у нас сьогодні на чолі армії люди, у яких немає оцих бажань до парадів і якихось демонстративних речей. Що ми, чим ми виграли
з того, що росіяни і пропагандисти очікували цей контрнаступ. Паніку ми посіяли. Вони справді бояться того, яким буде контрнаступ. А коли психологічної стабільності немає ні в суспільстві, ні в армії, воювати вони адекватно не зможуть. Тому ми провели грандіозну, колосальну роботу в інформаційній сфері для того, щоб російська пропаганда просто-напросто залякала всіх оцим контрнаступом. І те, що вони сьогодні з дня на день там очікують, я не знаю чого. Вони, напевно, якісь чекають, що спуститься з небес там колони інопланетян на якихось невідомих видах озброєнь. Ну, в принципі, їм все відомо. В принципі, українська армія тактично оборонялась, перемолола 100 тисяч в Бахмуті, а тепер іде в контрнаступ по поступово звільняючи міста, і дай Бог нашим Збройним силам і тим, хто сьогодні планує ці контратаки, іти настільки потужно, намагаючись максимально зберегти життя наших солдат. І я бачу за весь цей період війни, що Генеральний штаб ставить в центр уваги життя нашого солдата. Тому, власне, як там, що буде відбуватись і що там буде з пропагандистами? Ну, слухайте, ну тиждень назад вони повідомляли про те, що Залужний помер. Чи там важко поранений. Це африканський делегат. А потім вони оголосили, що Залужний оголошений розшук. Ну, там це до нашої попередньої розмови. Так, він спочатку помирає, потім його в розшук оголошують зараз. Ну, там розумієте, на третій день він воскрес, і нічого страшного не відбулося. Тому ви, задаючи питання, а що, чи готують пропагандисти якусь нову повістку денну, слухайте, да плівать вони хотіли. Ви згадайте сальдо в день, коли підірвали ГЕС. Він стоїть отак в воді, в чоботах резинових, в вікні піднімається вода і все затоплено, і він читає з бумажки, що йому товариш майор вчора написав, що нічого не случилось і все хорошо, він читає на бумажку, а потім це відео ще й викладає. Тому що для них не важлива реальність. Важливо, що там товариш майор їм сказав зробити, написати і так далі. Тому пропагандисти особо не переймаються цим питанням. Ну так, ну, до речі, так. Товариш генерал-майор, до речі, вже на нічого там не пише один. Що ви кажете? Кажу, що один товариш генерал-майор вже нічого не пише на запорізькому напрямку в тому числі. Дай Бог, один, щоб таких генерал-майорів було все більше і більше. Так, ну і ну зрозуміло, що там взагалі така повна Оруел, і двоємислія, це так зване, вони просто по книжці по цій ідуть. І знаєте, ми дуже багато говоримо про те, що там, що там Путін сказав на цьому економічному форумі. Потім виявляється, що він нічого суттєвого не сказав, він просто сказав повну маячню. А загалом, от на вашу думку, все ж таки нам варто звертати увагу на те, що вони там говорять? Ми можемо звідти щось корисне для себе взяти? Ми маємо, звісно, звертати увагу на те, що вони говорять, тому що на всі ці закиди, навіть іноді дуже абсурдні, нам потрібно відповідати, моніторити і спростовувати. Проти російської пропаганди найкраще працює тільки одна річ, яку ми ефективно в Україні використовуємо. Ця річ називається правда. Ми говоримо правду, і їхня неправда, вона розчиняє. І от якщо ми ці абсурдні заяви будемо пропускати і відмахуватись, казати, ну що вони там мелють, все одно ж це неправда. Так от в цю неправду може хтось повірити. От подивіться зараз історія з цими мирними планами. Да? Щойно африканська делегація до нас приїжджала, пару там тижнів назад президент Бразилії робив заяви, індонезійці пропонували якийсь мирний план, до чого вони тут, до України. Ще посланець Папи Римського приїздив, та спочатку до нас, потім до Москви. Але для Росії важливо, щоб голоси, які схожі з їхніми голосами, звучали по всьому світу, щоб зібрати таку критичну масу правильної, потрібних для них голосів, щоб ми
залишались в меншості і змушені були відбиватись. Ну це ж дуже добре, що ця африканська делегація приїхала, де президент на прес-конференції їм каже: не розказуйте мені про якусь дорожню карту, її не існує, щоб ви не приїхали в Кремль і не розказували, що вже напрацьована якась дорожня карта. Ми спростовуємо. От дуже важливо і дуже правильно, що от Україна, на відміну від Росії, оперує правдою. Росія не правдою. І тому ми перемагаємо. Так, і тут, знаєте, в цьому контексті тоді тут дуже важливу річ теж хотілося б згадати, а саме оцю ядерну риторику, якою лякає Путін весь світ. От наразі жодної підтверджувальної інформації про початок реального переміщення тактичної ядерної зброї до Білорусі, принаймні станом на 16 червня. Не було. Про це на своєму телеграм-каналі заявляє моніторингова група «Білоруський Гаюн». Тим часом Байден назвав ймовірне переміщення цієї ядерки абсолютно безвідповідальним. Раніше держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що Сполучені Штати уважно стежать за ситуацією, однак поки не бачать ознак готовності РФ застосувати ядерну зброю. Знову ж таки, в цьому контексті, про який ми поговорили, оці всі намагання повідомити про переміщення ядерної зброї кудись, про те, що вона може бути застосована, про взагалі ескалацію цього всього, залишається зараз у заручниках російської армії. На Титані наша розвідка попереджає про можливі провокації. Як це все сприймати загалом? Ну, сприймати з обережністю і з таким розумінням, що може статись будь-що. Іде реальна війна. І війна не тільки на фронті. Кожен українець сьогодні бере участь у цій війні. Тому що, приходячи додому з роботи, перебуваючи вдома і чуючи щодня сигнали тривоги, і знаючи, що якийсь кінжал чи дрон іранський може прилетіти в твій дім, ми всі беремо участь у цій війні, і ті, хто сьогодні не на фронті. І ми маємо правду казати українцям, що є загроза того, що може відбутись щось на Запорізькій атомній електростанції. Люди мають бути до цього готові і психологічно, і морально. І, власне, коли Росія оперує такою риторикою, звісно, вони хочуть посіяти паніку. Але у нас є запобіжники того, щоб цю паніку серед населення не сіяти. Знову ж таки, розказувати правду, як воно може бути і що воно може бути. Тому що людина, яка підготовлена, вона не буде панікувати навіть в критичній ситуації. Тому, власне, те, що вони там граються і намагаються лякати ядерною зброєю, для мене, в принципі, з цими лякалками все стало зрозуміло ще минулим літом, коли активно ця тема обговорювалась, тоді в Україні українці спокійно сприйняли цю інформацію без паніки. На Заході Путіну сказали: іди к чорту, нам з тобою не цікаво на ці теми обговорювати, Американці в Туреччині зустрічались з росіянами і попередили їх, що в разі застосування ядерної зброї американці будуть вважати це нападом на Сполучені Штати Америки. І, власне, Путін зараз продовжує гратися, передаючи білорусам ядерну зброю. Я не знаю, коли це відбудеться по термінам, но оцей оргазм, який получив Лукашенко, побачивши Скабєєву, здається, він там всією своєю старечою неміччю отримав колосальне задоволення, якого давно не отримав, розповідаючи про те, що у нього є ядерна бомба, він може мільйон людей убити. Відчув себе, мабуть, президентом ядерної держави. При цьому. Ну, так, що ж тут скажеш, у них так, дійсно, свої розваги, але проблема в тому, що вони весь світ при цьому ставлять під загрозу існування. Ну, до речі, так, на Росії достатньо часто, коли кричать про ядерну зброю, особливо ці їхні диванні критики, вони забувають, що, перш за все, це їх також стосується, тому це дуже серйозні речі, насправді. Пане Юрію, вас вже мушу відпускати, на жаль, наш час на спілкування вичерпаний, тому вам дякую, до нових зустрічей в нашому ефірі. До побачення.